Наші вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо свою роботу в прямому ефірі. Далі будемо говорити на фінансову тему, але ось в якому контексті. Кошти на розвиток, кошти на поповнення чи виконання статей бюджету. Все це справді є поняттям бюджету. Бюджет є країни, бюджет є місцевий. Але його бракує подекуди, особливо, коли трапляються якісь непередбачувані ситуації і, відповідно, виникають непередбачувані статті витрат. Що в такому випадку роблять громади? Ми зараз поспілкуємося із заступником голови правління благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Катерина Шкльода, наші студії, наші доброго вітання. Ну, власне, от назва фонду, мабуть, і говорить сама за себе. Чому, власне, ви тут і про що ми будемо говорити? Адже, мабуть, можна припустити, що чимала кількість лучан дуже добре знає і чула це формулювання, цю назву «Фонд «Тільки разом». Ну, очевидно, що зараз єдина тема, яка на слуху у людей, це боротьба з коронавірусною хворобою, епідемією, пандемією COVID-19. Ну і зрештою, це, напевно, єдина і основна зараз частина роботи фонду, якій ми присвячуємо найбільше уваги. Ну, от, власне, те, що це якраз той непередбачуваний так хід обставин, коли одна справа сплановані витрати, і, мабуть, всі витрати плануються ніби, але ситуація з запровадженням карантину, який був спричинений загрозою епідемії, вніс корективи, ясна річ, в вашу діяльність. Звичайно, ну ця хвороба і ця ситуація внесла корективи взагалі у життя абсолютно кожної людини, незалежно від того, чи є вона медиком, чи захворіла, чи не захворіла. Чи це бюджет фірми, який планувався на рік. Особливо зараз це стосується бюджетів міських, обласних рад, загального державного національного бюджету. Ну і ясна річ, що не обійшов ця ситуація, не обійшла і фонд, оскільки ми планували надзвичайно багато заходів і напрямків діяльності, і скоригувало абсолютно усі плани те, що сталося. Ну і зрештою нам довелося, відчули у собі необхідність допомогти області, особливо місту, міським лікарням, впоратися з боротьбою з цією. Ну от справді напрямок медичний, медична галузь, конкретні медичні заклади в місті і заклади обласного значення, знову ж таки, медичні. Ми всі чуємо про невиконання обіцянок владою щодо підвищення там виплат лікарям і так далі. Але на самому початку бракувало найнеобхіднішого, зрештою. І тривогу викликав стан і перинатального центру, так, і бюджетування того проєкту, який ми тільки ось фактично запустили, чи не так? Можна так казати про перинатальний. Власне, перинатальний – це абсолютно нова лікарня, вона надзвичайно сучасна з огляду на ті лікарні, в порівнянні з тими лікарнями, які є. Зараз найбільший акцент ставили на обласну лікарню і її відділення в Боголюбах. І, звичайно, що від самого початку, коли оголосили власне цей карантин, усім відомо, що Ігор Палиця одразу сказав, що виділяє 20 мільйонів гривень на те, щоб допомогти області впоратися з цією епідемією і підготувати лікарні, тому що він розумів, що допоки надійдуть кошти з місцевого, обласного, а тим паче з державного бюджету на допомогу цим лікарням, може вже статися непоправне. Ну і окрім того, звісно, є певні бюрократичні процедури, які значно подовшують усі процеси і унеможливлюють робити якісь певні кроки, які надзвичайно важливі робити тут і зараз, вже і терміново. Тому ці кошти стали насправді дуже помічними, особливо лікарням, тому що вони трішки були зв'язані тією постановою, яка дозволяла закуповувати медикаменти, обладнання та інше необхідне для боротьби з COVID. Однак ми стикнулися з тією ситуацією, що деякі лікарні не мали навіть найнеобхіднішого. Ось, для прикладу, коли почалася робота і зрозуміли, що в опорна лікарня, яка буде приймати тяжких хворих, Волинська обласна клінічна лікарня, а зрештою її корпус в Боголюбах, тобто це основний опорний пункт був по прийому і лікуванню тяжких хворих і
які заразилися коронавірусною хворобою. Постало питання навіть у тому, що в даній лікарні не передбачені металопластикові перегородки для того, аби уберегти медичний персонал від власне тих тієї частини відділення лікарні, де лежать хворі. Звичайні хворі, скажімо так. Металопластикові перегородки не були передбачені в жодних постановах, і для того, аби їх купити лікарні, треба було витратити щонайменше місяць. Окрім того, були встановлені, наприклад, я вже розпочала про Боголюби, також була встановлена система подачі кисню. Багато хто говорив зараз про ШВЛ, тобто апарати штучної вентиляції легень. Однак сам апарат ШВЛ є ніщо, сам по собі, тому що він не працює, просто так його не можна підключити. Це фактично, щоб просто сказати, це фінальний пристрій системи. Його не можна просто включити в розетку і забезпечити киснем людину, тобто надати там особливу допомогу тим, хто потребує, тому що цей апарат не працює без компресорів, він не працює без циліндрів. Власне, оцю систему кріоциліндрів встановлювали в лікарні в Боголюбах. Власне, і ця система циліндрів коштує трошки більше, як півмільйона гривень. Окрім системи циліндрів, були встановлені також і системи подачі кисню, автоматизовані на 2 поверхи, для того, щоб не треба було пересовувати величезні компресори від пацієнта до пацієнта, тобто просто апарат, уже він міг працювати як автономна сама по собі апаратура, яка надає допомогу постраждалому, оскільки можна було її одразу вмикати в цю систему централізованої подачі кисню, і уже був цей кріоциліндр. Звісно, нам довелося ще й ставати працівникам фонду трошечки обізнаним і в медичній сфері. Це відчувається так, тому що уникнути ми систему, шукали оптимальні шляхи виходу спільно з лікарями. Ну і, власне, для розуміння, цей кріоциліндр – це система подачі кисню. Тобто він нагнітає абсолютно чистий кисень і подає його до ШВЛ, який вже правильно надає. Ну, це, власне, дійсно такий важливий момент, про який ви говорите, тісну співпрацю з фахівцями, конкретно медиками, які сказали те, що потрібно, те, що найнеобхідніше, щоб, справді, це не просто виділення коштів, це конкретне цільове їх призначення і використання. Так, зрештою так. Ну, якщо продовжувати уже по лікарні в корпусі обласної лікарні в Боголюбах, було також закуплено нові сучасні ліжка, тому що ті, хто кому не пощастило хворіти і лежати загалом в лікарні в Боголюбах, розуміли і знають, які там ліжка, і закуплено було 65 сучасних ліжок, а також постільну нову білизну, тому що і ще й окрім того нову пральню встановлено, тобто були встановлені сучасні потужні пральні машини і сушарки для того, щоб, якби, не дай Боже, у нас сталася реально велика епідемія і велика кількість пацієнтів було в лікарні водночас, попередня пральня просто би не впоралася з тими потужностями, які вона мала, не впоралася би прати і сушити ту постільну білизну, тому була потреба закупити цю постільну білизну для того, щоб вона була, і для того, щоб кожен новий постраждалий пацієнт, який прибув у лікарню, міг отримати абсолютно повністю належне лікування, навіть враховуючи ось такі дрібниці. Ну і, звісно, вже не говоримо навіть про ті найнеобхідніші речі індивідуального захисту – це маски, рукавички, халати, епідеміологічні костюми для лікарів. Це дезінфектори, це антисептики, тобто те, що критично і конче необхідно було так само лікарям уже от прямо з перших днів запровадження карантину, а коштів інших вони ще поки що не мали і не могли їх використовувати фізично. Тому ось ці речі також забезпечував на перших початках фонд. Якщо говорити про, ми згадали вже, перинатальний і дитячу лікарню, так? Так, загалом ми поговорили про Боголюби, там, як ми ще раз підкреслюємо, це базова лікарня. Ми пам'ятаємо цю таку знакову нараду в обласній раді за участю Ігоря Палиці, коли швидко, оперативно і чітко було вирішено, де, як і коли будуть приймати потенційних хворих. Тобто це справді було швидко, і ця лікарня, про яку ви говорите, корпус в Боголюбах, так, він був обраний базовий. Окрім після того, як ми зрозуміли, що
Інші лікарні також гострі потреби для того, щоб унеможливити потрапляння навіть коронавірусної інфекції, або якщо вона раптом потрапить туди, вони повинні з нею якось вміти боротися. Так само було забезпечено передачу Волинському обласному територіальному медичному об'єднанню захисту материнства і дитинства. Це, власне, нове утворення, яке об'єднало в собі перинатальний центр і обласну дитячу клінічну лікарню. Туди також поставили термодезінфектори з мийними засобами. Тобто, з однієї сторони, це ті речі, які не можна було передбачити, однак вони були конче необхідні для того, щоб мати можливість стерилізувати і дезінфікувати все необхідне. І також було поставлено апарат штучної вентиляції легень і потужні два компресори. Ну і загалом, так от ця допомога склала близько 630 тисяч, такі, здавалось би, непередбачувані потреби тієї лікарні. Далі по медичних закладах? Чи... Так, звісно, що вперше лікарня, яка почала приймати хворих, це була Волинська обласна інфекційна лікарня. Її також ми не могли минути, тому що теж в лікарні, окрім базових потреб в засобах захисту, медикаментах і іншому, чого потребувала лікарня, вона також потребувала нового обладнання для діагностики. А це надзвичайно важливо, щоб у нас на місці могли вчасно і якісно діагностувати. Наразі ми говоримо про легеневі хвороби, так, хвороби дихальних шляхів. І для цього було обладнано, власне, їхній діагностичний центр. Ми встановили біохімічний аналізатор, очисну систему води, багатофункціональну клінічну центрифугу. Ну, тобто, і ще також облаштували бокс для стерильних робіт. Загалом, здається, що це такі прості фрази, але ось, наприклад, цей бокс вартує 1,5 мільйона гривень. Попереднє обладнання, яке я озвучила, це 800 тисяч гривень. Ну і цих коштів, звісно, у лікарень вже і зараз не було, але те, що діагностує хвороби дихальних шляхів, також надзвичайно важливо було поставити. І зрозуміло, що усе це назване обладнання, ну, якщо детально, там ясно, що цей перелік не повний, тому що ви називаєте основні пристрої, основні там системи. Ясно, що карантин закінчиться, так? Це обладнання ж лишиться на місцях. Ну, виходить так, що, таке, як в народі кажуть, не було б щастя, да нещастя допомогло, в тому сенсі, що таким інтенсивним способом переобладнали лікарні міста. Що ж все ж таки, наверху, в міністерствах, вони що нам? Кажуть, браво, молодці, тиснуть руку, надсилають листи підтримки. Що, власне? Ви знаєте, ми насправді не просили в них подяки, чи не робили це для того, аби це нам аплодували і надсилали листи подяки. Насправді ми це робили для того, щоб допомогти нашим людям, які є тут, і для того, щоб розуміти, що хоча б якось можемо сприяти покращенню технічного стану, медичного стану наших лікарень. Ще раз хочеться вловити цей момент, що так і до сих пір ці названі медичні заклади потребували переоснащення, дообладнання, так, комплектації. Ці необхідні речі, про які ви говорите, білизна, даруйте, чи сучасна пральна система, яка має це все забезпечувати. Все це давно потребувало змін і переобладнання. Так трапилось, що в один такий короткий період часу це було зроблено. Виходить так, що за яку галузь не візьмись, народного господарства, як кажуть, даруйте, на всіх фонду не вистачить. Ви знаєте, наразі зараз відбувається медична реформа, і очевидно, що вона була потрібна в даній галузі. Всім зрозуміло, що лікарні і медичні установи потребували і уже нового обладнання, потребували фінансових вливань. І так, як би там не було, але добре, що і надалі те обладнання, яке було встановлено, воно і залишиться в лікарнях.
Ви зауважили про те, що, власне, ми з цього почали, що ситуація внесла корективи в діяльність і, власне, в джерела використання коштів, так? От. Але, зрештою, це означає, що ті заплановані проекти, там, акції великі чи маленькі, вони що, вони призупинені, вони відтерміновані? Ну, дивіться, якщо у нас були різні програми, в тому числі і програма «З добром у серці», яка передбачала допомогу людям, і програма «Здоров'я волинян», і питання по спорту, ті активні заходи, які ми планували проводитися, вони не можуть проводитися фізично з огляду на карантинні обмеження. І зрештою, ми нікому не відомо достеменно, коли ці карантинні обмеження будуть зняті. Це може тривати до 22 травня, однак ми знаємо, що це тільки перша хвиля послаблення. Очевидно, що уряд швидше за все до кінця року не дозволить проводити якісь масові заходи, де велике скупчення людей буде присутнє, оскільки це також може бути загрозою для життя і здоров'я людей. І очевидно, що ці програми довелося переформатовувати. Так, для прикладу, підписуючи меморандум з міською радою для роботи тимчасового оперативного центру для організації допомоги пільговим категоріям населення, фонд Ігоря Павлиці ще також розвозив продуктові набори. Це теж важливий пункт, тому що, здавалось би, невеличкий пакетик найнеобхідніших продуктів харчування, уже завезений більше як 1000 людям. Ми так само в період пасхальних свят додавали туди Пасху. Зараз докладаємо маски, оскільки люди неспроможні навіть знайти собі і купити ці елементарні засоби захисту особистого. І цей лише пункт уже потягнув понад 500 тисяч гривень, тобто більше як півмільйона витрачено на забезпечення продуктовими. Ми продовжуємо, пані Катерино, спілкуватися, але у нас є телефонний дзвінок, ймовірно, є питання від нашого глядача. Ми готові почути наші вітання. Ви в ефірі телеканалу «Аверс». Добрий вечір. Доброго вечора вам. У мене такі запитання. Так, будь ласка. Всю Україну облетіла новина, що обласного міського бюджету боротьба з коронавірусом. Дивним чином потрапили на рахунки фонду «Ігоря Павлиці». Мене цікавить, скільки мільйонів гривень виділених міськими бюджетами потрапило на фонди на рахунок фонду «Ігоря Павлиці» за останні 5 років. Ми погано вас почули, насправді. Я теж не дочула, на жаль, поганий зв'язок. Якщо можна... мені підказують, що там було питання, скільки з бюджету країни пішло в фонд? Насправді це питання взагалі не має сенсу, тому що якщо слідкувати і розумітися в бюджетних питаннях, то всеукраїнський бюджет йде на рахунки обласної ради, тобто обласна адміністрація розпоряджається коштами уже далі районні адміністрації або їхні комунальні і державні структури. Державні кошти жодним чином не можуть бути перераховані ніякому благодійному фонду. Згідно бюджетного кодексу, ми просто фізично їх не можемо отримати, тому що це є нелегально і незаконно. Тому жодної гривні з державного, обласного чи міського бюджету не потрапило до фонду. У нас є ще один телефонний дзвінок. Хто з нами? Наші вітання, будь ласка, кажіть. Добрий вечір. Добрий. Так, ми вас чуємо, тільки зробіть тихіше ваш телевізор, будь ласка. Ну, в мене питання до студії і до заступниці фонду. Так, будь ласка. Я хочу запитати, так гарно розписано, як надавали допомогу, як фонд надавав допомогу Волинському обласному інфекційній лікарні, перинатальному центру. У мене тоді питання. Перинатальний центр не включений в список установ, які
будуть надавати допомогу вагітним з підозрою на ковід і ковід. То чому туди такі кошти йшли і допомога? А в даному випадку по Волинській області оприділено установу, яка буде давати вагітним допомогу з підозрою на ковід і ковід із ОРВІ. Це Луцький клінічний пологовий будинок. Дякую. Дивіться, є установи, якими допомагали в рамках боротьби з COVID-19, які дійсно не є опорними пунктами, однак є небезпека того, що туди можуть потрапити такі пацієнти. Тобто ніхто не знає, коли людина потрапляє з звичайною температурою, чи може навіть не мати температури, а бути носієм цього. І вже пізніше діагностується, що даний пацієнт був носієм вірусу. І в такому випадку фактично весь персонал лікарні може бути заражений і інші пацієнти. Власне, в перинатальному центрі ми встановлювали, як я вже казала, оцей термодезінфектор з мийними засобами. Тобто це потужна система дезінфекції медичних приладів, ну, абсолютно всього, що їм потрібно дезінфікувати, для того, аби уберегти тих пацієнтів, які у них є, ну, максимально уберегти від поширення вірусу. Тобто вони будуть мати абсолютно стерильні медичні обладнання, медичні прилади для того, щоб не поширювати цю хворобу серед тих, хто вже лежить здоровий. Ну і зрештою, так само ми допомагали і геріатричному будинку. У нас була співпраця з терцентром, тобто це ті установи, які взагалі ніяк не включені в переліки. Однак ми розуміли, що вони мають гострі потреби, так як геріатричний будинок, вони не могли собі дозволити купити халати для працівників. Однак працівники живуть там на місці і не можуть, ну, як власним одягом одягали його один раз і прали. Тому, в принципі, ми допомагали не тільки опорним лікарням. Ну, зрештою, мабуть, зрозуміло абсолютно, що взагалі вся медична галузь в такій ситуації опинилась, ну, як тепер говорять, на передньому краї. Тобто медики перші ті, хто стикається з потенційними тим, хто зможе захворіти чи захворів, це з'ясовується потім. А до будь-яких медичних закладів може потрапити ця людина. І зрештою, от що важливо, ніхто не відміняв діяльність медичних закладів, ну, тобто продовжують народжувати, продовжують оперувати. Ну, так, насправді, не тільки тих, хто заражений, зрештою. Так, ну і звісно, хочу також нагадати, що фонд Ігоря Палиці тільки разом не є панацея. Загальне лікування епідемії хвороби в країні є ще і державні бюджети, є міські бюджети, обласні бюджети. І, напевно, важливо було запитати, які кошти і на що були витрачені саме цих бюджетів, оскільки вони були цільовими. Ми можемо це запитувати багато разів і будемо запитувати, і робимо це. І ми чуємо від прем'єр-міністра заперечення про те, що кошти виділені, а ми чуємо на місцях, що якось їх не бачать. От в тому питання, але це, мабуть, не тема нашої з вами розмови. Як ви сказали, фонд не панацея, але... Ми просто намагаємося робити все, що можемо, все, що в наших силах. Ми говорили про допомогу, власне, громадянам, про ті продуктові набори і про співпрацю з міською радою. У нас є буквально ще кілька хвилин, щоб ви договорили про те, як підписаний меморандум із Луцькою міською радою. Ну, загалом, ми зрозуміли від початку, що буде багато людей, які особливо старшого віку, це та категорія, на яку найбільше зверталися увагу, одинокі літні люди, які неспроможні будуть вийти на вулицю, тому що вони в зоні особливого ризику, і вони не матимуть і фізичної змоги вийти, і коштів, щоб купити найнеобхідніше, тому, в принципі, було підписано меморандум з міською радою. І на базі міської ради працював тимчасовий оперативний центр для організації допомоги незахищеним верствам населення. І, в принципі, вони приймали дзвінки і здійснювали відбір тих людей, яким конче необхідно, тому що різні люди телефонували. І, на жаль, не всім вдалося допомогти, тому що, звичайно, що є, ну, тобто, є у нас були прямі дзвінки до вас, просто громадян, про допомогу. Ми старалися для того, щоб унеможливити якісь там маніпуляції, абсолютно всіх людей перенаправляли в оперативний центр, оскільки міська рада і департамент соціальної політики мають дані, базу даних, до якої ми не маємо права доступу.
доступу, тому що це персональні дані, і вони вже перевіряли по своїх базах, чи справді людина перебуває в статусі соціально незахищеної верстви населення, і наскільки критично, потім, та, наскільки критично є для неї отримати цей продуктовий набір, і ми просто отримували уже список тих громадян, кому треба розвести цей пакет. Отже, можливо, я повторюсь запитання, що ті програми, які призупинені, ті заходи, які не проводяться через режим карантину, будемо чекати його завершення, так? А вже потім ви, мабуть, будете переходити до виконання запланованого, наскільки це буде можливо? Ви знаєте, дуже багато треба буде переформатувати, тому що, як казала, було багато заходів активних, спартакіад, змагань, заходів для молоді, для населення, підтримка фестивалей. Зараз цього всього, очевидно, не буде. І, звісно, що ми, як і всі, будемо працювати в режимі онлайн, будемо покращувати інфраструктуру міста, будемо покращувати спортивну інфраструктуру, допомагати школам, садочкам, працювати з громадськими організаціями. І загалом ми готові реагувати на якісні проекти від громадян, які готові і хочуть змінювати своє місто, тому якщо у вас є якісь класні ідеї для покращення нашого міста, будь ласка, звертайтеся до нас, ми раді вислухаємо, і я думаю, що ми зможемо їх втілити в життя. Для того, щоб до вас звернутися, можна знайти ваші контакти щонайменше? Наші контакти можна знайти на сайті фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Його надзвичайно просто знайти в інтернеті, там є електронна пошта, описуйте, будь ласка, залишайте свої контакти, ми з вами обов'язково зв'яжемося. Катерина Шльода, заступник голови правління благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», була в нашій студії. Ми почули розгорнуту картину того, як діє фонд і продовжує діяти в умовах карантину, в тих змінах, які всіх нас торкнулись. Дякуємо вам за те, що завітали. Дякую вам за запрошення. Заходьте частіше, і аби ми спілкувалися наступного разу вже не на тему карантину. Дякуємо всім за увагу. Продовжуйте залишатись з нами, аби знати більше та знати вчасно.